Доброго дня. Хочу проінформувати, що в Одесі створено Одеське об'єднання національностей, яке нараховує більше 60 представників національних діаспор, які мирно на протязі багатьох років жили та працювали і зараз живуть і працюють в Одесі. Ми на постійному зв'язку координуємо нашу діяльність зі всіма країнами світу. Також хочу проінформувати, що створений офіційний телеграм-канал, який дає офіційну ситуацію, висвітлює офіційну ситуацію на 5 мовах про все, що відбувається на території Одеси та України. Ми просимо усіх наших друзів, усіх наших партнерів поширювати цю інформацію та використовувати виключно офіційні джерела інформації. Також я звертаюся до всіх небайдужих одеситів. Ми разом з Красним Хрестом відкрили спеціальні рахунки як в національній валюті, так і в євро і в доларах для отримання коштів, для закупівлі усього необхідного обладнання, як для тих, хто працює в сфері жилищно-комунального господарства, як для тих, хто сьогодні потребує дійсно допомогу, так для і підтримки усієї життєдіяльності міста. Усі реквізити цих рахунків ви зможете побачити на офіційному телеграм-каналі. Доброго дня, шановні одесити. Департамент внутрішньої політики працює в штатному режимі, і сьогодні департаментом внутрішньої політики забезпечується координація роботи громадських організацій, благодійних фондів, релігійних представництв та етнокультурних представництв міста Одеси. Ми отримуємо списки як на отримання допомоги, помімо громадських організацій, це і військові частини, і багато питань сьогодні закривається. Але є дуже багато питань сьогодні відкритих, тому я прошу всіх громадських організацій, всіх діячів, підприємців, хто сьогодні готов оказати підтримку, чи хто потребує таку підтримку, звертатися до мене в соціальній сіті, Facebook, Instagram та інших, де завгодно, та звертатися з заявкою, що потрібно або що ви можете предоставити для військових, для громадських організацій, яку підтримку. Ну, я ще хотів би додати, що ми дуже плідно співпрацюємо з усіма громадськими організаціями, гуманітарними фондами. Зараз вже до Одеси їде велика кількість з європейських країн гуманітарної допомоги. Вона уся розподіляється по більше ніж 9 на сьогоднішній день гуманітарним центрам, яка Одеська міська рада створила разом з волонтерами, чи волонтерські організації самостійно створюють такі центри. Ведеться дуже строгий облік і уся необхідна допомога роздається, направляється туди, де вона потрібна. Усю інформацію більш детально ми можете отримати на офіційних наших телеграм-каналах та в соціальних мережах. Дякую. Дякую за увагу.